На годиннику 15:00. І це час новин на телеканалі «Геометрія». В студії працює Богдана Гуцуляк. А зараз коротко про головне. У Раді підготують закон про відповідальність провайдерів, які не заблокують російські сайти. Європейське літо. He'll be back. Шварценеггер знову порадує фанатів «Термінатора». Кіберполіція долучиться до виконання рішення РНБО. Про це повідомив директор департаменту комунікації Міністерства внутрішніх справ Артем Шевченко. За його словами, відповідальність для провайдерів за невиконання рішення РНБО можлива лише після того, як будуть внесені відповідні зміни в законодавство. У Верховній Раді працюють над відповідним законопроектом. Варто зазначити, що МВС пообіцяли долучитися до реалізації рішення РНБО, зокрема через департамент кіберполіції Нацполіції. У Страсбурзі в Європарламенті урочисто підписали угоду, яка дає безвізовий режим для громадян України. Безвізовий режим Україна-ЄС набуде чинності вночі з 10 на 11 червня 2017 року. Про це заявив заступник голови апарату президента Костянтин Єлисеєв. Дана угода незабаром буде опублікована в офіційному журналі Європарламенту, і вже за кілька днів українці зможуть їздити в країни Шенгену без віз. Про зйомки у новій стрічці повідомив сам актор. Американський актор Арнольд Шварценеггер заявив на Каннському кінофестивалі, що продовжить роботу над «Термінатором», режисером якого стане Джеймс Кемерон. Він повернувся. Робота над фільмом триває. Я зніматимусь. У Джеймса є чудові ідеї, як продовжити франшизу, заявив актор Screen Daily. Проте невідомо, коли саме розпочнуться зйомки та якою буде роль колишнього губернатора Каліфорнії. На сьогодні в мене все. З вами була я, Богдана Гуцуляк. До нових зустрічей!